Франція планує передати Україні сотні одиниць військової техніки у межах нового пакету військової допомоги. Уся військова техніка, яка буде передана Україні, буде виведена зі складу французької армії. Про це повідомив міністр оборони Франції Себастьєн Лекорню. Серед передбаченої для передачі техніки будуть французькі колісні бронетранспортери ВАП. Для підтримки такого великого фронту українській армії потрібні, наприклад, наші броньовані фронтові машини. ВАП – це абсолютно необхідно для забезпечення мобільності військ, зазначив Лекорню. Міністр відзначив, що хоча бронетранспортери ВАП є старою технікою, вони все ще можуть бути корисними для України і готові до експлуатації. За його словами, сотні таких машин будуть передані українській стороні у 2024 та на початку 2025 року. Ми також активно працюємо над розробкою боєприпасів з дистанційним керуванням, щоб доставити їх українським військовим цього літа, додав глава французького військового відомства. Він не уточнив, про які саме боєприпаси йдеться. Раніше було повідомлено, що Франція вже передала та продовжує передавати списане озброєння та техніку зі свого військового складу Україні. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!